Нові винищувачі для ЗСУ ще не на часі. Принаймні такою нині є думка президента США Джо Байдена. Втім, можемо згадати, як так само Україні говорили про західні панцирники ще кілька місяців тому. Про наслідки невпинної донецької бавовни, яка тепер вирішила рясно зростати і у тимчасово окупованому Маріуполі. А ще про бійців під Бахмутом, ракетну паузу ворога і канадську підтримку, і юридичну, і броньовано-танкову. Дивіться хроніку подій 367-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Писака. Ранні врожаї бавовни для окупантів на Донеччині. Ворог панікує, адже в начебто тиловий Маріуполь почало щось активно прилітати. Напередодні ЗСУ знову дістали ще один склад БК. Московити намагаються переконати містян, що насправді нічого не відбувається. А усі звуки вибухів – це буцімто польоти російської авіації чи падіння будівельних кранів. Ми мали 2,5 доби бавовни. Ми нарахували не менше 16 прильотів. Якщо підсумувати про втрати, то ми точно знаємо, що 2 склади з БК, 2 склади з паливно-мастильними матеріалами, там мінус 50 рашистів, там 200-300. Маріуполь перестав був для окупантів нарешті бути таким спокійним тилом, а перетворюється на геть інше, на трохи на пекло. І це дуже гарно, тому що в окупантів дуже великі проблеми зараз. Вони не розуміють, що їм треба робити. Натомість, коли стріляє ворог, українці вже добре вивчили схему дій. Повітряна тривога, укриття і очікування успішної роботи ППО. Раніше у розвідці заявляли, що ворог може підготувати масований, але не надто масштабний ракетний обстріл під роковини вторгнення на 23 чи 24 лютого. Атаки не сталося. Утім, у повітряних силах закликають зберігати пильність і не прив'язуватися до дат. В соцмережах, бачите, це вже таке враження, що вже хтось жалкує, що не було ударів, тому що очікування були, люди все, нема, то й нема. Тут треба все ж таки розуміти, що ворог готується. Авіація на аеродромах є, ракети на аеродромах є, вони можуть це робити і спланувати в будь-який день. Коли ж на українських аеродромах з'являться сучасні винищувачі, у США вважають, що нині потреба в них не надто велика, як, наприклад, у ракетній артилерії чи танках. Про це президент Джо Байден повідомив в ексклюзивному інтерв'ю для програми ABC World News Tonight із Девідом Юром. Дивіться, ми надсилаємо Зеленському те, що наші досвідчені військові вважають потрібним зараз. Йому потрібні танки, артилерія, протиповітряна оборона, хаймарси. Є речі, які потрібні йому зараз, аби досягти успіхів навесні, влітку та на початку осені. Ви не вважаєте, що йому зараз потрібні F-16? Ні, F-16 йому зараз не потрібні. Але позиція партнерів, так само як було і з танками, може швидко змінитися. І щодо танків, їх буде більше. Разом із новими санкціями проти Росії Канада оголосила передачу додаткових 4 леопардів, а також понад 5 тисяч артилерійських снарядів. Putin is dangerous, he is cowardly, and he is weak. Путін небезпечний, він боягузливий і слабкий. Його нахабне ігнорування цінності людського життя, його безвідповідальна риторика та готовність завдати жахливого насильства невинним людям можуть здатися необмеженими. Але те, що насправді безмежно, це мужність і рішучість тих, хто щодня бореться за свою свободу. Канадці з українцями, а українці відстоюють більше, ніж власну свободу. Вони відстоюють усіх нас. Слава Україні! Героям слава! Герої – це Збройні сили, і вони щодня це доводять. Минулої доби не дочекалися весни ще понад 6 сотень окупантів. Згоріли ще 12 російських танків і 9 бойових броньованих машин. Знищено ще 10 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 спецтехніки та 11 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 ворожий
ворожий гвинтокрил та 2 безпілотники. ЗСУ тримають позиції там, де може стати гаряче, і там, де вже давно земля перетворилася на випалену пустку, як під Бахмутом, щодня відбиваючи російську навалу. На запитання, чого бракує оборонцям, відповідь залишається незмінною. Треба більше озброєння. Це найголовніше. Більше танків, артилерії, бронемашин. Це найголовніше. Досвід є, а от нема чим відштовхувати противника. На даний момент ситуація така, що працюємо по відкритій піхоті, знешкоджуємо групу вагнеров, які постійно наступають на наші ропи, здержуємо їхні атаки. В принципі, все. Працюємо по піхоті. Війна – це дуже тяжко, багато втрат людей. І ми знаємо, за що ми воюємо. З кожної війни своя ціна, ми цю ціну платимо. Ми воюємо за свободу. Олексій Пасак, 5 канал.